Ванюша, я снимаю. Всім привіт! З вами Дункер. Сьогодні буде рецензія на українську Тоху Вікі. Дуже дякую Христині 9616 за таку гарну нахідку. Що мені подобається? Що у вас відбувається? В нас відбувається рецензія на українську Тоху Вікі. Ось. Тоху Вікі. Повітайся з глядачами. Тиміч. В'єтнамська Тоху Вікі. Що я можу сказати про цю Вікі? На відміну від інших, тут є наявність деяких ігор. Наприклад, ТГ-16, якісь невідомі японські символи, Hidden Star Four Seasons. Ну, нічого страшного. Ти посмотри в мемі. В меми. Тут є меми. Ремілія та борщ з часником. Мені дуже подобається цей жарт. Дуже файний жарт. Мені дуже він сподобався, коли я його в перший раз послухав. Ну, а взагалі сайту є куди йти в майбутнє. Тому я бажаю всього гарного цьому вебсайту. І бажаю успіхів в розвитку українського фандому Тохо і також Тохо Вікі. До побачення. До побачення.